Пане Костянтине, з приводу того, що відбувається на Запорізькому напрямку. Те, що нагнітають окупанти, це зрозуміло і ПСО, яка закидається спеціально в інформаційний простір України, про те, що вже розпочинається наступ на Запорізькому напрямку зокрема. По факту, розкажіть, чи стягує окупант більше війська, зокрема, під Запорізькій області, і чи помітно, що вони готуються до якихось наступальних дій активних? Ну, правильно зазначили, що вони нагнітають ситуацію, роблять вкиди, застосовують і ПСО. Мета – посіяти паніку, тому що, на жаль, не всі стійкі до цієї паніки. У нас був колись такий хлопець, який постійно піддавався паніці, тому у нас вже було бажання просто його вигнати з підрозділу. Врешті він таки пішов, бо постійно панікував. Треба, що стосується росіян, да, вони, звісно, гадьониші постійно обстрілюють, міномети, ствольна артилерія, САУ, танки, застосовують бомбардування з авіації, піднімають свої штурмовики, Су-25, оці грач в простонароді називають, обстрілюють низку громад Запорізької області, б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. Це, що стосується їхньої такої вогневої складової. І те, що ми з вами обговорювали і в попередніх ефірах, вони застосовують таку тактику, як на Донеччині, силами взвод, два взводи. Вони йдуть в атаку і намагаються намацати слабку ділянку в обороні українських сил. Зазвичай у них, з того, що наші хлопці бачать і фіксують, зазвичай у них відбувається так. Спочатку дронами розвідка йде, дронів у них багато, дронів різноманітних, потім вони накривають вогнем, і потім йде в атаку ці згадані мною 1-2 взводи. Як ми бачимо, то, в принципі, не переливки, і всі вони повертаються здебільшого 300-ми в лікарні, в госпіталя, якими вже, їхніми пораненими забиті медичні, не тільки медичні заклади на території Запорізької області. І зараз вони пачками завозять лікарів з Росії для лікування поранених, тому що не вистачає медперсоналу у них, бо реально наші їх набили добряче. Пане Костянтине, а скажіть, з числа кого складаються ці угрупування їхні, які на Запорізькому напрямку? Серед них є вагнерівці, чи це, можливо, десантники, можливо, це професійні кадрові військові? Ким наповнені українські землі зараз в числі окупантів? Головна ударна сила – це 58-ма загальна військова армія. Одразу скажу, що це армія, яка прописана в республіках Північного Кавказу, і здебільшого там багато вихідців звідти. Це кадрові російські військові. Вагнерівців наші хлопці, саме Легіону Свободи, ще не фіксували на території Запорізької області. Ще не фіксували вагнерівців. Почула. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, то чи можна сказати про те, що, зокрема, у росіян сьогодні панічні настрої на Запорізькому напрямку, враховуючи те, що говорять нам західні аналітики, про те, що вони нібито спробували, у них не вийшло. Чи зрозуміло їм, що ніхто не чекав, поки вони будуть наступати? А, власне, зрозуміло, що ми готувалися, готували нашу оборону, більше того, можливо, і наступальний наш потенціал. Дивіться, росіяни, вони живуть в подвійній свідомості, вони вважали, що вони тут ракетами пообстрілювали і все знищили. Пішли в атаку, отримали по зубах. Вони так само ж чекали, що їх будуть з квітами зустрічати в Україні, тому у них не вийшло. Стосовно паніки, я б не сказав, що у них там якась така дуже суттєва паніка в їхніх рядах. Можливо, якась розгубленість, я як приклад приведу з тих перехоплень, що наші хлопці мають можливість отримувати. От один там горе-солдат російський скаржився, чи то десь він в пабліку якомусь писав, що Росія ж всім допомагає, ми стільки вкладаємо тут на освобождених територіях, а нам в відповідь ніякої благодарності. А яка може бути вдячність, як ви тупо поливаєте все вогнем, випалюєте під нуль всі території? Я б сказав, часу більше у них якась розгубленість, вони реально не розуміють, чому їх тут не зустрічали з квітами і чому якби вдало і потужно працює партизанське підпілля. Сьогодні ж в Бердянську підірвали колаборантку, яка здавала Росію. Язика, пане Костянтине. Хотіла вас розпитати, що там такого відбулося і чи є вже розуміння, чи відправилась вона до Кобзона на концерт? Ні, їй поки не вистачило квитків, у нього поки все розпродано наперед, да. Поки вона жива, але перелякана, з мокрими штанами десь сидить, але це реально це гадіна, яка здавала ветеранів московсько-української війни росіянам, якби, ну, в принципі, я думаю, що все-таки і настигне покарання, тому що якби, ну, таких людей не можна пробачати. В принципі, політична діячка в минулому? Чи що, вона політична діячка в минулому, чи що про неї відомо? Ну, звідки ця любов до руського міра? Судячи з того, судячи з тої інформації, яка є, вона директор притулку для песиків. Ну, розумієте, кожного своя історія хвороби, пов'язаної з руським міром. Хтось чекав Росію, хтось там ще совок у нього в голові. Ну, тобто, по-різному. Хтось був ватником, якби, ну, тут ситуація така, треба дивитися в кожному випадку окремо. Ну, і Бердянськ, до речі, дуже часто згадується, коли йде мова про партизанський рух і про те, що всім колаборантам там, ну, доводиться оглядатись назад, тому що, ну, ніколи не знаєш, де можеш втрапити в якусь аварію. Я про Мелітополь ще два слова хотіла у вас запитати, пане Костянтине, що відомо, кажуть, що також там окупант риє окопи, більше того, будує якісь укріплення бетонні, бо дуже страшно розуміти. Розуміють, що, ну, літо, Мелітополь, черешня, плани зрозуміли Збройних сил. Вони будують не тільки в Мелітополі, в інших громадах захисні споруди. Вони ж не бовдури, розумієте? У них бовдури – це гарматне м'ясо, яке посилають в атаку. А офіцери там і керманичі, скажімо так, високого рівня, там доволі такі грамотні, не йолопи, вони все розуміють і тому будують декілька ліній різноманітних оборони, і мінно-загороджувальні, і колючий дріт, і оці зуби дракона, і копають фортифікаційні споруди, якби, але це їм не допоможе. Ну і насамкінець, скажіть, з тих районів, які тимчасово окуповані на Запорізькій області, чи є можливість у людей зараз виїхати, евакуюватися? Тому що була інформація про те, що, ну, такі тенденції були досить погані з приводу можливості виїхати. Ну, наразі є два такі більш-менш діючі шляхи, хоча вони теж абсолютно неадекватні. Перше – це коли людину примусово депортують за межі тимчасово окупованих територій Запорізької області. Буквально от сьогодні ще з Мелітопольського району, здається, людину депортували. А другий варіант – це через Крим, через Росію, через треті країни. До речі, дуже активно, зокрема з Бердянська, їздять різні автобуси на Крим і на тимчасово окуповану Донеччину. Ну, з Криму теж, я так розумію, що росіяни готуються потрохи виїжджати, хоч там і душевно, бо, кажуть, також мінують всі узбережжя, які там є, враховуючи, що допускають, що південь для нас надважливий. Та, звісно, надважливо. Всі ми хочемо цього літа покупатися в українському Азовському морі і половити смачного азовського бичка. Тому всі роблять захисники України, Збройні сили, прикордонники, Нацгвардія, наші пацани з Легіону Свободи. Все можливе для того, щоб якомога швидше звільнити наші території. Дякую дуже вам, пане Костянтине, за розмову, за те, що доєдналися. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, долучався до ТВ Апостроф ТВ.